кажуть, що найщасливіший час кожної людини – це коли вона ще дитина. Та війна змусила українських дітей подорослішати за один той самий перший світанок. Як повернути нашим дітям бажання, мрії та їхнє дитинство? Сьогодні будемо говорити саме про це. Вітаю, я Ірина Хоменко і це програма «Я не забуду». Це семирічна Іринка. Вона – другокласниця, мешкає у Рівному. Дівчинка заявляє, що дружить лише із хлопцями і після уроків полюбляє з ними слухати пісню «Ой, у лузі червона калина». Мій любимий урок – це малювання, фізкультура і перерва. В мене в школі дуже багато друзів, в мене є своя банда з хлопцями я зараз. Я з дівчатами щось так перестала, типа, общатися. Ми по гаражам ходимо десь в нашому дворі. Включаємо пісню і тусимо. Мама не знає, що я тушу на гаражах. А це Дмитро, йому 24 роки. Він військовослужбовець, зараз служить на Харківському напрямку. Попри війну, того року чоловікові вдалося здійснити свою мрію – зіграти весілля із коханою. Тепер Дмитро мріє про сина, який продовжить військову династію. Чому я захотів стати військовим? Тому що у мене дід і прадід так само були військовими. Я хочу сина, але якщо буде донька, ну, у мене народиться донька, вона також буде військовою. Дружина зараз взагалі цю тему типу зі мною не хоче підіймати, хоча я дуже наполягаю на тому, щоб зробити дітей, але дружина не хоче, тому що ситуація в країні така. Як пов'язані семирічна дівчинка з Рівного та військовослужбовець з Харківського напрямку? Хто з них і як заробив 23 тисячі доларів? І до чого тут Борис Джонсон? Для чого побратими відрядили Дмитра до нашої студії як представника бригади? Та хто погрожує йому скаргою вищому командуванню? Зараз Дмитро нам все розкаже. Вітаю вас. Доброго дня. Дмитро, добрий день. Доброго дня. Я вам вдячна за те, що ви бороните нашу країну, захищаєте нас. Ви та всі військові – це наша гордість. Дякуємо вам за це. Дякую. Сідайте, будь ласочка. Так, тепер розкажіть нам, як ви стали військовим? Я був в школі відносно двіюшником. Дуже сильним та виховувався в сім'ї без батька. В середині 9 класу за моє виховання взявся дідусь. Він був, знаходився за кордоном, зрозумів, що справи дуже погані з навчанням, і зробив так, що я попав в військовий ліцей. Ну і після військового ліцею вже не було суті знаходитись в цивільному житті. І в 2015 році я вступив до вищого військового навчального закладу, а саме Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. На яких напрямках ви несли службу? Житомирська область, потім Миколаївська, навіть на межі Херсонської, Миколаївської області. Зараз виконуємо завдання на Харківській області. Дмитре, але ж ви приїхали до нас не просто так. Розкажіть, чому ви терміново покинули службу, вирвалися до нас, це ви подолали 600 кілометрів, щоб приїхати сьогодні до нас? Розказуйте. Приїхав до вас як представник 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, в більшому напрямку як представник своєї механізованої роти, механізованого підрозділу. Ну і щоб розказати вам про чарівну маленьку волонтерочку, яку звати Іринка. Розповідайте, скільки їй рочків? Цій маленькій дівчинці 7 років. 7 рочків? І вона вже волонтерка? Так. Яким чином вона вам допомагає? Як вона з вами зв'язалась? Хто вона? Зв'язалась зі мною перший раз в червні місяці. Запитала, що нам потрібно на підрозділ. Типу, тепловізори, машини. Яка була ваша реакція? Реакція була, звичайно, якась така
Ну, типу, мабуть, така, як в мене тільки в шоці. Да? Реально в шоці, що маленька дитина позвонила і починає про такі, ну, дуже сильно дорослі речі розмову. Ви вірили в те, що ця маленька волонтерка вам доставить цей тепловізор? Ну, не на 100%, на 80% орієнтовно. І після того, як вона позвонила, добре, каже, все, я от замовлення прийняла, щось типу того. І буквально через тиждень часу в підрозділі з'явився тепловізор. Це за тиждень? Ви очікували, що так швидко приїде до вас тепловізор? Не очікували. Вона позвонила буквально за днів 6 і каже, я вам відправила, приймайте. А скільки коштує такий тепловізор? Якщо я не помиляюся, біля 80 тисяч. Це була єдина така допомога вашої бригади чи ні? Це не єдина. В подальшому, не зорієнтую по часу, була машина. Машина? Так. Добре, розказуйте. За машину то взагалі окрема історія. Вона з одного боку дуже доросла і в частності смішна. Тому що ще раз пролунав дзвінок від Іринки, і вона, типу, зверталась не просто чи надо, чи не надо, що потрібно, що не потрібно, і чи взагалі ми хочемо цього. Вона просто позвонила. Поставила перед фактом. Так, вона просто позвонила і задала два питання. Організовуємо машину, яка має бути коробка передач і вид палива. Тобто вона дзвонить і каже, 7 років, дитина, яка знає автомат чи механіка, каже, що вам треба, бензин чи дизель? Так, одразу, типу, та нічого не треба, в нас всього вистачає, все добре. Ну, після того, як я це сказав, вона одразу ж пригрозила тим, що вона звернеться до нашого командування. Да? Типу, що нам, ну, що є такі там командир роти. Він нічого не хоче, мене не слухає і, ну, коротше, пригрозила так добре. 7 років, і оце так. Вже погрожувало вам, що якщо ви не приймете це, вона буде на вас скаржитися. Так. І що ви зробили? Ну, та вже вибору не було, я ж не хочеться отримувати догани від вищого керівництва. А вона могла подзвонити, так. Я так розумію. То, щоб не було догани, ви прийняли цей автомобіль. Так. Який вона придбала? Nissan Navara. Непогано. І дуже. За скільки часу? Десь, певно, тижня 2-3, ну, до місяця часу. У нас є світлина того першого автомобіля. Це ще й пофарбувала вона вам його? Так, звичайно. І за тим сердечком вона вам його відправила? Це вже в подальшому стало символом нашого підрозділу. Після цього автомобіля було ще 3 автомобіля, 2 тепловізора, Starlink. Starlink? Так. Ще 3 машини. Ще 3 машини. Ще тепловізори. І ще щось. Планшети для керування зброєю. Бензопили. Давайте подивимось. Давайте. Боже, це вона вже готує, бачите? Переганяє вам машину. Вона стала спонсором вашої бригади. В частності, так. Це фантастика. Якщо молоде покоління так старається, да. Так, це дає якусь дуже серйозну підтримку, опору і сили для того, щоб наближувати нашу перемогу. І щоб війна не відображалась в подальшому на їхній свідомості. Я собі кожен раз задаю питання, кого вони збираються перемогти? Це просто незламна нація. Якщо 7-річна дівчинка дзвонить вам і погрожує, що якщо ви не приймете те, що вона хоче надати вашій роті, да, то вона буде скаржитися на вас, вашому командуванню. Це я це кожен раз задаю питання і не можу знайти відповіді. Ще прибув до вас заради того, щоб від підрозділу нашого, якому вона надає волонтерську допомогу, підтримку в загальному, ну, ми дещо для неї підготували. Але це буде пізніше. Яка трагедія змусила 7-річну дитину стати спонсором військової бригади? Як саме їй вдалося заробити на 4 автомобілі? І що сьогодні для неї підготували військові? Я була в шоці.
Мама маленької Іринки приїхала до нас, і жінка готова розкрити секрет великих заробітків її дитини та зізнатися, яка трагедія призвела до цього. Вікторія, виходьте до нас, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Вікторія, ми дуже вдячні, що ви приїхали до нас. Я сижу і захоплююсь, яка у вас донька. Дякую. Що у 7 років вашу дитину, в 7 рочків, змусило стати спонсором бригади пана Дмитра? Мабуть, цієї дитини найбільший страх зараз є, щоб сюди не прийшли вони. Дуже страшний страх в неї, і вона робить все, аби цього не сталося. Я знаю, що війна напряму, да, торкнулася вашої сім'ї. 27 березня 22-го року загинув наш тато. Це тато Ірини? Так. Він з 18 років військовий. Він з 14-го року на війні. Коли ми познайомились, 30-та бригада. Пізніше він захотів продовжувати цю справу, в нього закінчився контракт, але він не хотів іти. Він пішов навчатися на офіцера у Львів. Після закінчення він пішов в 14-ту бригаду. 14-ту – це там, де пан Дмитро? Так, да. То він був разом з вами служив? Він був моїм заступником. Ну, це дуже трагічна ситуація. Про яку би не хотілося, якщо чесно, згадувати. Просто він для нашого підрозділу став янголом-охоронцем. Вікторія, напередодні ви розповідали про вашого чоловіка. Давайте подивимося. Найяскравіший спогад Сашою – це, напевно, сам Саша. Коли ми з ним познайомились, і коли він їхав від мене, тобто він подарував мені колечко. Це ще не була пропозиція, тобто він просто подарував. Наскільки ми пару днів були знайомі з ним. А потім він через тиждень десь передзвонює і каже, ну що, ти вийдеш за мене заміж? Я кажу, в сенсі. Але я сказала, так. Потім народилася Іринка наша. Саша з Іринкою насправді були дуже вредні. Вони й зараз, ну, Іринка зараз вредна. Вони дуже часто там щось вчудять, а потім мама дуже злиться. Бувало таке, що вони стояли всі в углу, в нас ще кіт є. І вони всі троє стояли в углу, ну, бо я їх наказувала. Цікаві були моменти, то вони підуть, Іринка прийде з побитим лобом. Де були, так і вони не признаються, закривають. Ну, тобто, в них свої секретики. До кінця його днів вона завжди в нього на руках була. Вона була татова доця. А як Іринка перенесла смерть тата? Вона так відчувала, вона 27-го числа ми з ним поговорили ще, все було добре, але він сказав, що він буде без зв'язку. Ми лягаємо спати, у дитини починається істерика. Дзвони до нього, вона розуміла, де тато, вона розуміє, що таке війна. Хай він їде додому, я йому сказала, хай він їде, от вже зараз їде додому. 28-е число він без зв'язку. Вона цілий день. Хай він їде додому. Він що, мене не слухається? Хай їде додому, бо я йому зроблю. Боже, мене мурашки зараз по шкірі. Я дзвоню поза зоною. Я їй намагаюся пояснити, що ну, зв'язку немає. Ти сама чула, що тато сказав, буде без зв'язку. Каже, мені все рівно, дзвони. Саша мені завжди говорив, тобто, якщо мене там нема декілька днів на зв'язку, не обривай телефони. Ну, тобто, ну, якщо щось станеться, тебе повідомлять. Я кажу, ти ж дурак. Да, я його з ним сварилась на рахунок цього, щоб він навіть не думав про це. Іра заставила подзвонити до командира. Я дзвоню до Діми, Діми поза зоною телефон. І я їй вже ж тут, кажу, бачиш, вони всі поза зоною, нема зв'язку. Каже, мені все рівно дзвони.
Мені прийшлося подзвонити до дружини побратима. Ну і так я вже дізналася. Вона почала крик, вона зрозуміла. Вона почала плакати. Ну, а далі я не дуже пам'ятаю. Іра до цього часу, тато живий. Ну, да, він в небі, але він живий. Плакати не можна. Не можна плакати, вона не дозволяє. Це вона вам так каже? Да. Не дозволяє? Вона не дозволяє плакати, вона забороняє. Будь-хто з нею знаходиться, вона може заплакати. Але якщо вона там щось розповідає і починають там плакати, вона може зробити зауваження. А чи снився їй тато? Так, снився. По суті, оцей початок волонтерської діяльності почався через сон. Ну, я дуже помічала, як вона вночі сміється. Тобто вона от в сні сміялася. Це не просто посмішка там, а дійсно заходилася. І одного ранку вона мене будуть. Каже, вставай, ми будемо допомагати військовим. Вона сказала, я буду захищати Україну. Ну, тато не може, зараз він на небі, але я буду. Їй приснився Саша. Чесно, я не знаю цей сон, вона мені цього не розповідає. Вона захотіла печиво робити. Я дуже була проти цього. Чому? Ну, там гаряче, я дуже боялася. Вона почала віночки робити. Вона зробила перший віночок. Все, вона визначилася, все. Вона буде це робити. Ну, це ваша дочка. Заробляє величезні гроші на тому, що вона виготовляє віночки? Да, і продає їх потім. І продає. Да. Моя місія – це прибирання після неї, бухгалтер. Я на випробувальному терміні 5 років. Перші віночки. Де ви їх продали? Ми дізналися про організатора ярмарку. Іринка прийшла, домовилася, що вона не то, що там домовляється, я буду. Я буду на ярмарку, буду продавати свої вироби. Скільки на першому ярмарку вдалося заробити грошей? 3100 гривень і 100 доларів. У мене тоді питання, по скільки ви продаєте ці віночки? По 150 гривень. Люди бачать її, звісно, ну, дають більше. А чи бувало таке, що люди просто давали гроші або надсилали там без купівлі віночку? Звісно, було на ярмарках це. І як вона реагувала на це? Ну, вона проти цього. А скільки взагалом вийшло? Ну, там ви ж під ви ж бухгалтер, бухгалтер. От скажіть, скільки грошей назбирала ваша донька? От зараз перевіримо, чи вона випробувальна там чи ні. Орієнтовно 23 тисячі доларів це було. 23 тисячі доларів заробила семирічна дитина на тому, що вона виготовляє і сама, ну, і сама продає віночки. Вона в школу почала ходити. Ой, ходить в школу, ну, але знову ж таки вона поєднує, вона мусить поєднувати зі школою. Хоча, я думаю, вона б сіла б і тільки робила б ті віночки. А буває, що прогуляє уроки? Ну, у нас була така ситуація, Іринка дзвонить до мене, забирай мене, терміново забирай. Думаю, в неї ще один урок, п'ятий урок, немає. Я прийшла в школу, вона каже, все, пішли. Кажу, ні, почекай, де, ну, де ще, вас відпустили додому? Каже, там у нас музика, я ті всі пісні знаю. Каже, але в мене є замовлення на віночки, тому мені треба піти додому. Вона відпросилась вчителя, бо їй треба робити віночки, ну, щоб її відпустили з одного уроку. Ну, відповідно, відпускають. Вікторі, ви казали, що після загибелі тата Іринка дуже важко переживала цей момент, а потім вона якраз зайнялася волонтерством. Це її врятувало? Так. Навіть іноді бувало таке, що в неї була панічна атака. Да, і вночі вона робила віночки, і тим самим заспокоювалася. Ще ми знаємо, що Іринка пише листи батькові. Да. Ми можемо побачити один із них на екрані. Можете нам прочитати? Тато, ми обов'язково переможемо. Я тобі обіцяю.
Я думаю, що Іринка бездоганно виконує свою обіцянку. Вона робить все для того, аби ми якомога швидше перемогли. Завдяки таким, як Іринка, ми 100% переможемо. Обов'язково. Обов'язково переможемо. Який розіграш для своїх підписників вигадала 7-річна Іринка? Про що мріє дівчинка? Та як вона пов'язана з Борисом Джонсоном? Кого попросив? Він знає «Добрий день, Лібарі» і «Слава Україні». Дмитре, а скільки ви вже не бачили Іринку? Не бачу вже з останнього разу, 5 місяців. Я впевнена, що коли ви почуєте, які плани у цієї дівчинки, то все, що ви до цього нам розповідали, здасться просто дитячою забавкою. Ірина приїхала також до нашої студії, але вона не знає, кого вона зараз тут побачить. Тож, давайте подивимося, як вона відреагує. Іринко, виходь! Скучила? Так. Я тоді. Сідай. Так, зручніше. Отак от забрала в мене гостя. Привіт, сонечко. Привіт. Як твої справи? Нормально. Нормально? Угу. Тобі зручно так сидіти? Може, біля мене тут сядеш? Покажеш мені віночки? Це твій дизайн? Угу. Покажи, розкажи. Оцей віночок з такими бубками прикольними, і мені сподобались. Такий рожевий. Угу. Такий дуже ніжний. Добре, ще який в тебе є? Ой, ось патріотичний. Такий патріотичний. Да, наче калина, да? І жовто-блакитний, дуже гарний. Далі. Такий фіолетовий, мені подобається такий колір. Лавандовий навіть, да? Такий. Мені теж подобається. Клас. А оце червоний, красивий, я вчора його робила. Вчора робила? Серйозно? Божечки! І швидко ти його зробила? Давай далі розкажи. А це я приготовила для вас. Для мене? Серйозно? Біленький? Угу. Ти думаєш, він мені буде пасувати? Вдягай, давай, вдягай. Поправляй. Пасує мені? Клас? Можна я тебе обійму, зайчик? Дякую тобі, велике сонечко, дякую. Ми з тобою такі гарненькі тепер віночка, так? Да? Сідай. Іринко, ми напередодні трошки підгледіли, як ти робиш ці віночки. Давай разом подивимося зараз. Давай. Для того, аби робити віночки, треба квіточки. Спочатку обруч, далі отак от склею квітки, отак от, і далі отак от приклею. Стиль я вибираю сама. Я можу отакі штучки, патріотичний обруч, можу зробити сині або жовті. Приблизно я роблю 10 хвилин віночок один. А в день я десь можу зробити 5 або 4. Вчора я хотіла зробити ще один віночок, але мама сказала лягати спати. Буває таке дуже часто. Я почекаю, поки мама засне, бо я засипаю ціпа і роблю далі вінока. Віночки. Буває таке, що мама може насваритися за те, що я нічю роблю віночок. Я все рівно роблю. Я все одно їх роблю. Да, в нас було насправді, вона чекала, поки я засну, потім просиналася і робила. Я чую, що щось стукає. Іринко, а ну скажи, на що ти там збираєш зараз? На машину, бо до мене позвонив Діма і сказав, що першу чи яку знищили? Першу мою знищили, яку я збирала, тому я збираю на машину. Ну, я скинув фото першої машини, і Іринка прийняла рішення.
що треба? Командирське. Вона спочатку насварилася на нього. Ну, я дуже переживав. Це дійсно перша машина в підрозділі була наша. І, ну, якось було... Це той Нісан Навара? Так, так, так. Було дуже не по собі. Ви відео, да, знімали, здається? Так. А можна подивитися? Звичайно. Давайте. Дорога Вікторія і маленька, найкраща наша Іринка. От що сталося з Нісаном Наварою, пікапом, під час виконання нашого бойового завдання. А ми просто відійшли, бо ми могли бути в тій машині. Звичайно, дуже шкода, що так сталося, але машина загинула, як то кажуть, під час виконання бойового завдання. І дуже спасла цим нам життя. Іринка, яка була твоя реакція, коли ти побачила таку машину? Ти дуже засмутилась? Та я була в шоці. Але я не сварилася, бо він хвилювався за машину, а я за них. Боже, яка ти чудова дівчинка. Вона серйозно на вас сварилася? Так. І що ти казала, як ти сварила? Ну покажи, як ти сваришся. Давай, показуй. Що ти казала? Я говорила, ну, нічого, я нову купила, ну, головне бережіть себе. А Діма що тобі казав? Окей. Окей. То ти зараз збираєш на нову машину? Так. Але я знаю, що в тебе є дуже велика мрія, що ти ще щось хочеш дуже круте зібрати. Джавелін. Що, що, що? Джавелін. А ти знаєш, що це таке? Угу. А що це таке? Розкажи мені. Це така штука, хлопці отак от ставлять на плече і вистрілюють. А вона ж, мабуть, дуже дорога. А скільки вона коштує? 200. Багато. Скільки тисяч доларів? Скільки? 200 тисяч доларів. Як ти думаєш, ти збереш ці гроші? Да? А за скільки ти часу тобі треба на це? Ну скільки? Не знаю. Не знаєш? Ну я думаю, що дуже швидко ти на це не збираєш. Дякую. Іринко, а це правда, що ти навіть вигадала в соцмережах якусь там лотерею? Так. Мені мама допомагала. Ну, я знаю, що ти її наняла на роботу, я знаю. Вона ще в тебе на випробуваному терміні, да-да? Да, і вона вибивала номер, який виграв віночок тут. Я підскажу. Він особливий, бо вже такого нема. Я вже такого не роблю. Один квіточок коштує... 25. 25 гривень. 25 гривень? І багато було учасників у тебе? Да? Скільки? Не пам'ятаєш? Близько 400. О, 400 людей купили собі цей лотерейний квиточок за 25 гривень, і хтось один виграв його. Іринко, ти пішла на дуже відважний крок, аби зібрати гроші на джавелін і якось його придбати. Що ти зробила для цього? Джунсунюка попросила. Кого-кого попросила? Джунсунюка. А хто це такий? Це українець, який допомагає нам. Українець, який допомагає? Як ти думаєш, що він українець? Бо він знає «Добрий день, Лібаді» і «Слава Україні». О-о-о! Значить, він справжній українець. Це прекрасно. Я знаю, що ти йому написала щось там. Написала йому листа. Я на українській, а я з вчителем приклала на англійську мову. А можна подивитися цей лист, побачити? Да? Давайте подивимось. Привіт, я Іринка. Пишу до вас, бо ви, як і я, любите Україну. Я знаю, що ви нам дуже допомагаєте. Мій татусь загинув на війні, тепер я допомагаю захищати Україну. Я хочу купити джавелін, бо він точно допоможе. Ми переможемо і все буде добре. Допоможіть купити джавелін для татових друзів. Слава Україні! Ти молодець. Він тобі ще не відповів? Я впевнена, що він відповість тобі. Іринко, а ти маєш якусь окрему мрію, окрім машини і джавеліни? Якусь дитячу мрію? Перемога. Це дитяча твоя мрія?
Більше нічого ти не мрієш? Як семирічну Іринку називають побратими її загиблого батька? Та який подарунок просто зараз вона отримає від Дмитра у студії? Дивись на мене, не підглядай. Іринко, сьогодні такий особливий день, що отримувати подарунки сьогодні твоя черга. Дмитре, вам слово. Зараз, секунду. Добре. Переживаєш? Дивись на мене, не підглядай туди. Цікаво? Це тобі? Я тобі. Так як ти моя маленька командирка, в кожної командирки мають бути шеврони. Давай ми, так, давай ми тобі наклеїмо одразу, давай. Добре. Так. Божечки, ти подивися, що тут написано. Іринка Васильєва. Ох. Подивися. Ти це бачила? Яка ти крутезна. Це значить, що ти тепер командирка над Дмитром. Окрім цього символічного подарунку, я знаю, що ще щось ви підготували. Ми підготували відео нашим підрозділом в загальному, в якому розповідається, наскільки нам Іринка стала рідною для підрозділу. І вона наша доця, не тільки волонтерка. Давайте подивимося. Дорога Іринко, ми, побратими твого батька, щиро вдячні за все, що тобою вдалося придбати. Ще ми вдячні за те, що ти просто є достойна донька свого батька. Ми пишаємося тобою так, якби пишався він. Ти стала для нас рідною, донечко нашої бригади. Можеш покладатися на наш захист і підтримку. Ми стоїмо тут, щоб кожен схід сонця був мирним в твоєму рідному місті і в нашій країні. Робимо все, щоб втрата твоя була немарною. Своєю працею ти робиш набагато більше, ніж деякі дорослі. Тим саме ти нас мотивуєш боротися далі, наближати нашу перемогу для всіх діток нашої вітчини. Дорога наша донечко Іриночка, я хочу тобі сказати, що твій тато дивиться на тебе з небес і оберігає тебе. А ми боремося тут за твоє майбутнє, за майбутнє твоїх однолітків. Я хочу тобі дещо сказати по секрету. Ти є наш маленький ангел-охоронець нашого підрозділу. Бог любить тебе. Слава Україні! Героям слава! Зайка, дай тебе обніму. Можна я тебе обніму? Дивись, в тебе тепер ціла бригада татусів, які тепер стоять за тебе. Ти розумієш це? Як за рідну донечку. Ти розумієш це? Завжди. Завжди вони будуть тебе захищати, оберігати. Якщо тобі знадобиться допомога, ти можеш до них звернутися. Ти будеш це робити? Да. Ти наш герой, зайка. Біжи тоді до Діми, якщо ти хотіла вже до нього. Біжи. Давайте продовжувати і ми справу кожного військового, кожного волонтера, кожної дитини. І всі разом наближати нашу перемогу. Це була програма «Я не забуду». Побачимось за тиждень.